кажется, игроки Карпат чуть подустали. Такое ощущение, что... Коста. Вот молодец, Игорь уже... Коста взрывается в штрафный майданчик, кидає передачу. Ще далі під удар Фернандіньо. Фернандіньо вирішив не бити, а віддати під Развану Рацу. Ще один м'яч у сітці. Вот, 1-0 да. Забиває Шахтар. Вільям. Хотел Худобяка похвалить за выигранный мяч, но он тут же его потерял, и это закончилось. Це закінчилось забитим м'ячем, да. Забив головою, і далеко не найвищий гравець Шахтаря, але комбінація була те, що треба. Просто здорово, звісно, розіграли. Вільян забиває свій другий м'яч у цьому чемпіонаті. І відкриває рахунок у цьому матчі вже на останніх хвилинах першого тайму. Давайте поглянемо ще раз. Удар по ворота. Коста в офсайді, але він не бере участь в епізоді, і тому офсайд пасивний. В цій ситуації дуже неудачно зіграв, звісно, Авелар. От, ну що він стояв і... А тут, напевно, що він бачив, що Коста в офсайді, і це його відволікло. Да, ну... Насправді, він повинен був, або він, або там ще, давайте подивимося, стояв ну, от біжить, да, від нього біжить Вільян за спину Годвіну, а Авелар стоїть і смотрить.